Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім, як зробити з долара таку пірамідку, яка притягує гроші. Не знаю, працює воно чи не працює, але давайте спробуємо зробити. Що вам потрібно зробити? Спочатку згортаємо ось так, надто. Згорнули. Чик, тут отримали лінію. Тепер один куток ми згортаємо ось так і залишаємо. Тепер ось це згортаємо. Ось так, і ми вже бачимо ось тут трикутник. Тепер згортаємо цей трикутник ще разочок. Тобто, зрозуміло, так, так. І ось тут ми бачимо, ну, має бути ровно, ну, нормально. Ось таку пірамідку. Тепер ось цю штучку ми заталкиваємо ось сюди. Ось. І ось так виглядає пірамідка, яка притягує гроші, багатство і всяке. Ось таке.